Vocabulary. Léxico. Math. Matemática. History. História. Nature study. Природознавство. Art. Мистецтво. Малювання. Ukrainian. Українська. English. Англійська. Language. Мова. Literature. Література. Ukrainian language. Українська мова. English language. Англійська мова. Ukrainian literature. Українська література. Foreign literature. Іноземна література або зарубіжна література. Mathematics. Математика. Або коротко math. PE. Спорт. Фізкультура. І то однаково буде спорт. PE розшифровується як physical education. Physical education. Physical education. The timetable, розклад. Painting, живопис. Computer science, інформатика. Labor work, трудове навчання. Composition, композиція. Art, culture, художня культура. Health basics, основи здоров'я. Picture study, малюнок, це назва предмету. Music, музика. А тепер на основі назви цих навчальних предметів. До речі, навчальний предмет буде англійською мовою subject. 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 Навчальний предмет. А тепер на основі прикладу цих навчальних предметів давайте розглянемо приклад розкладу на тиждень. Отже, бачимо. My timetable. Мій розклад. Monday. Понеділок. English language. Англійська мова. Foreign literature. Іноземна література. Або зарубіжна література. Ukrainian language. Українська мова. PE або physical education, фізкультура, health basics, основи здоров'я, art, culture, художня культура. Tuesday, PE, math, математика, nature study, природознавство, history, історія, composition, композиція, Ukrainian literature, українська література. Wednesday, PE, English, music, math, Ukrainian language. Thursday, computer science, інформатика, Ukrainian language, painting, малювання. Можна замість painting також art називати цей предмет, так? Math, математика, English, foreign literature. And Friday, labor work, праця. Ukrainian literature, math, nature study, composition, English or Ukrainian language. Англійська або українська мова. Тобто це означає, що один тиждень один предмет, інший тиждень другий предмет. Ось так, за таким зразком ми складаємо розклад. That's all for today. See you next lesson. Bye-bye.